Недавно по команді ректора ЗУНУ на кафедру доцентом прийняли колишнього голову ОВА Труша на 0,25% ставки. Але найцікавіше, зразу ж підробивши документи, Труша подали на бронювання від армії як науково-педагогічного працівника, який нібито працює на 0,75% ставки. Бо згідно з законом, тільки на 0,75% ставки можна бронювати. А для мого чоловіка, який працює на 0,5% ставки, не змогли знайти можливості, щоб забронювати. Такий пост на своїй сторінці у соцмережі опублікувала тернополянка Марія Смолей. Ні імені чоловіка, ні кафедри, на якій він працює, жінка не вказує. За коментарем щодо цієї ситуації ми звернулися до Володимира Труша. Він працює на кафедрі фінансів імені Сергія Юрія. У мене зараз є магістр, п'ятий курс – це митна справа, і викладаю практичні роботи – це є якраз публічні закупівлі. У мене є дві пари в місяць, також є додаткова робота. Зараз ми приймали практику в студентів, це відповідно був захист їхньої практики, оформлення всіх документів, перевірка практики, здача, все, що передбачено навчальним курсом. Посада викладача без наукового ступеня не дає йому права на відстрочку від військової служби по мобілізації, каже Володимир Труш. В законодавстві чітко прописані норми. Це перша і обов'язкова норма. Це має бути наукове звання, не нижче кандидата наук. Це має бути не менше 0,75 ставки працювати цей науковець в університеті, в вищому навчальному закладі. Враховуючи, що в мене першої норми немає, я не є кандидатом, я не є доктором наук, а я є простим викладачем на кафедрі, то різниця вже в ставці, чи 0,75, чи 1, вона не відіграє, по ній неможливо отримати відстрочки. Тому від Західноукраїнського університету в мене немає жодних документів на відстрочку чи на бронювання. Щоб поспілкуватися з авторкою публікації Марією Смолей, ми зв'язалися з нею через соцмережі. Вона повідомила, що занедужала і пообіцяла прокоментувати ситуацію наступного тижня. Які категорії працівників навчальних закладів мають право на бронь та на яких умовах відбувається бронювання у навчальних підрозділах, установах та організаціях, розповів керівник військово-мобілізаційного підрозділу Західноукраїнського національного університету Мирослав Коваль. У навчальних підрозділах, установах, організаціях зараз бронь проводиться згідно постанови Кабінету міністрів номер 74. Для того, щоб провести бронювання, потрібно визнати, як в нашому випадку, університет критично важливим для економіки. Ми подавали, Міністерство освіти, такі дані, це по середній зарплаті, податки повинні бути не менше там 1,5 мільйона євро, ну і копія державного замовлення на підготовку спеціалістів. Тобто ми пройшли по цих трьох категоріях. У нас є документ, наказ міністерства, який визнано нас критично важливим. Згідно цього документу ми маємо право бронювати до 50% працівників військово зобов'язаних. На даний момент у нас перебуває на обліку персональному 304 військово зобов'язаних працівника. Із них ми забронювали 28 чоловік. Є закон України про мобілізаційну підготовку і мобілізацію, 23 стаття. В цій статті сказано, що викладачі, які мають вчене звання наукового ступінь, не підлягають призову. Тобто їх не бронює ніхто, вони не підлягають призову. Але це тільки цей викладач має право на відстрочку від призову при мобілізації, якщо в нього є вчене звання, наукова ступінь і не менше 0,75 ставки викладача. Тобто ці військово зобов'язані, вони стоять на обліку в територіальних центрах, приходять в територіальний центр, приходять в відповідну комісію, приносять довідки, що вони працюють на 0,75 і більше ставки, і їм надають відстрочку від призову на 6 місяців. Після кожних 6 місяців вони повинні поновлювати свої довідки, що вони далі працюють на тій ставці, що вони є кандидатами чи докторами наук. Бронь – це є ті, кого ми бронюємо згідно постанови цієї 74 Кабінету міністрів. Це ті, які не мають вченого звання, які не мають наукової ступені. Мирослав Коваль також прокоментував, чи бронював університет Володимира Труша. Володимир Любомирович, він є викладач. Він працює на ставку, але він броні не підлягає, тому що він є офіцер запасу. Для того, щоб ми його по 74-й, ми його не можемо бронювати, і нам його ніхто би не забронював, якби ми навіть і хотіли дуже. Ми його не бронюємо, тому що він є воз командний, є перелік ВОСів, даний Міністерством оборони,
згідно якого є, ну, які вуси не підлягають бронюванню. І ми дивимося, яка в нього вуз, ця військово-облікова спеціальність. Якщо ця військово-облікова спеціальність входить до цього переліку Міністерства оборони, які не підлягають бронюванню, ми їх не можемо і не подаємо нікого на бронювання. Броні в нього немає однозначно, тому що він не підлягає по бронюванню. А по відстрочці це залежить від територіального центру. Щоб отримати офіційну інформацію про те, хто і на яких умовах має право на бронь чи відстрочку від військової служби по мобілізації, ми направили запит до Міністерства освіти. Любов Гадомська, Оксана Галіяш, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль.